Тим часом завод «Титан», який наробив лиха на півночі окупованого Криму та півдні Херсонщини, попри заяви тамтешніх урядників, і надалі працює. Напередодні так званий голова адміністрації Армянська Василь Телиженко повідомив, що у зв'язку із надзвичайною подією «Титан» повністю зупинив роботу. Йшлося про це і в заявах депутатів Держдуми від анексованого півострова. Натомість з території Херсонщини добре видно, як димлять труби заводу. Про це повідомив голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордєєв. Він зазначив, що поки лабораторія, яка працює в регіоні, не зафіксувала перевищень граничних показників небезпечних речовин у повітрі. У разі, якщо ситуація погіршуватиметься, розроблений план подальших заходів. Нагадаю, в ніч проти 24 серпня в Армянську стався викид невідомої речовини. Через це усі металеві предмети поіржавіли, рослини посохли, а в людей почали з'являтися симптоми ураження дихальних шляхів. За попередніми даними, причиною забруднення стали випаровування кисловідстійника, який використовує завод «Кримський Титан».